Колеги, прошу підтримати, прошу проголосувати. Уважно, прошу голосувати. Прошу підтримати. Прошу голосувати. Прошу підтримати. Я поставлю на цю позицію комітету на повторне друге читання. І я прошу, колеги, усі позиції підтримати. Я передбачаю, що зараз усі позиції не підтримують, нас взагалі не можливо вийти на будь-які рішення. Тому я прошу підтримати цю позицію комітету на повторне друге читання. Я прошу всіх мобілізуватися. І прошу усіх підтримати. Отже, я ставлю на голосування цю позицію. Я прошу усіх підтримати і підтримати нормальну допомогу з роботи. Прошу голосувати, прошу підтримати. Кожен голос має значення. Прошу уважно голосувати, прошу усіх запитів голосування. Прошу підтримати. Голосуємо, колеги.